Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Сьогодні, 14 березня, в Україні вперше відзначають День добровольця. У Миколаєві з цього приводу заплановані різноманітні заходи. Зранку мирною ходою добровольці рушили містом. Близько 200 добровольців з різних батальйонів почали рух колони від пам'ятника Тарасу Шевченку. Курсували до меморіального комплексу Героя Мальшанця. Коли моя жінка спросила, зачем ти туди йдеш, я їй відповів, що краще я піду захищати країну там, ніж буду відстрілюватися з окон власної спальні тут, в Миколаєві. В руках бійці тримали бойові стяги, з якими були на передовій. Ми хочемо передати всім солдатам, котрі зараз ще захищають. Хлопці, ми ще підтягнемось до вас. Ми поборемося за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! По дорозі до патріотичної акції приєднувалися й прості містяни. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Очолив рух колони миколаївських добровольців голова обласної державної адміністрації, учасник АТО Олексій Савченко. Влада на місцях обіцяє підтримувати хлопців, які у 2014-му добровільно стали на захист України. Зараз ми розробляємо цілий план заходів, згідно яких хлопці будуть отримувати пільги. Ще я кажу, що також я запропонував, щоб добровольці отримували землю. Тому що не тільки загиблі отримували, а саме хлопці, які виборюють наш суверенітет. Нині в області 243 добровольця. На сході Миколаївщина втратила 5. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. 97 обстрілів було зафіксовано протягом минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. В результаті один військовослужбовець загинув, 4 було поранено та ще 4 травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу ситуація в районі проведення антитерористичної операції погіршилась. Російсько-терористичні війська у другій половині дня збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України, у тому числі з використанням важкого озброєння. Всього зафіксовано 97 обстрілів. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем обстріляні опорні пункти в районі Павлополя. По укріпленням поруч Широкіно, Гнутого, Водяного та Чермалика ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Під Мар'янкою бив 82-мм міномет. На Донецькому напрямку не припинялись обстріли опорних пунктів поблизу Опитно, Авдіївки, Зайцево, Новгородського та Світлодарська з кулеметів великого калібру, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. Поруч Авдіївки та шахти Бутівка, окрім того, бив танк та 120-мм міномети. В районі Верхньоторецького та тієї шахти Бутівка до обстрілів долучили міномети 120-го калібру. Піски потрапили під вогонь гранатометів та кулеметів, а Кам'янка – 82-мм мінометів. Складною була обстановка під Луганським, де вівся вогонь з гранатометів і мінометів, а згодом ще із 152-мм артилерійських установок. На Луганщині російські окупанти обстрілили позиції сил АТО поруч Кримського та Попасної з гранатометів різних систем, а згодом долучили міномети калібру 82 та 120 мм. З автоматичних гранатометів ворог гатив в районі Трьохізбинки, поблизу Новоолександрівки зі стрілецької зброї та СПГ, а Станиці Луганської зі стрілецької зброї. Наші підрозділи відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу загинув один український захисник, 4 поранені і ще 4 травмовані. Спортивні вихідні для справжніх чоловіків. Вчергове на базі Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова учасники антитерористичної операції грали в волейбол. Для миколаївських військовослужбовців вже стало доброю традицією щотижня проводити товариські матчі з волейболу. Організовує таке дозвілля громадська організація «Українська асоціація інвалідів АТО». Самі ж хлопці зазначають, що це не просто гра, а своєрідна реабілітація. Я б не сказав, що це спорт. Ми більше займаємося цим для того, щоб підтримувати своє здоров'я в тонусі і час проводити приємно. Ну, як говориться, здоровим тілі, здоровий дух. З нами в волейболі грають не тільки учасники АТО Дембіля, які вже дімлянулися, а також хлопці з 79-ї бригади, які по цей час несуть службу в Збройних силах України.
Тобто приходять з нами спілкування. Це саме на перше, це спілкування. Спілкування – це життя. В такій неформальній розкутій обстановці поруч із захисниками грають і жінки. Для них це також можливість поспілкуватись і підтримати таким чином бійців. Ну, цікаво, во-первых, це общення. То, что это занятие спортом, мы проводим время это с семьей, вот, приходим с сынишкой, с мужем, вот, ну и общаемся с нашими воинами, с ребятами. Нам очень интересно, всегда есть о чем поговорить. Вже незабаром військовослужбовці планують організувати волейбольну команду. У такому складі будуть представляти Збройні сили України на різноманітних змаганнях. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулась зустріч прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з міністром економіки Азербайджанської республіки Шахимом Мустафаєвим. Сторони обговорили можливість розвитку торгівельно-економічного співробітництва держав та нарощення товарообігу. Володимир Гройсман зауважив, що рівень торговельного економічного співробітництва країн не відповідає наявному потенціалу. Серед сфер для поглиблення співпраці міністри, зокрема, наголосили на галузі машинобудування, хімічної промисловості, сільського господарства та туризму, у тому числі лікувального. Приємно відмітити, що сьогодні Азербайджан дивиться на Україну достатньо позитивно с точки зрения инвестиций. У нас есть ваши компании, которые работают в Украине. Я бы сказал, очень качественно делают свое дело. Сторони також обговорили перспективи поглиблення використання транзитних можливостей країн. Україна зацікавлена у використанні можливості міжнародного транспортного коридору з метою збільшення інтенсивності переміщення товарів. Я хочу ще підчеркнути, що наші країни дуже успішно співпрацюють в рамках международных организаций, в рамках ООН, ОБСЕ, Европейского союза. И очень важно обозначить, что взаимно признают территориальную целостность и суверенитет друг друга. Також у жовтні відбудеться чергове засідання спільної міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Новобогданівки організували мітинг протесту в центрі Миколаєва. Що саме вимагали селяни, розбирались наші журналісти. Сьогодні вранці будівлю Миколаївської обласної ради пікетували жителі села Новобогданівка. Вони виступають проти завищених цін на пасажирські перевезення. Чи почули пікетувальників чиновники? Та, власне, чим закінчилася протестна акція селян? Дивіться у вечірньому випуску новин. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до новин. В Україні стартував черговий виборчий процес в об'єднаних територіальних громадах. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. В рамках процесу децентралізації з 11 березня в 47 щойно створених об'єднаних територіальних громадах з 19 областей України стартує передвиборчий та виборчий процес. Громади обиратимуть голів та депутатів рад ОТГ. В Миколаївській області наразі виборчий процес розпочався у Дорошівській сільській об'єднаній територіальній громаді. Вибори призначені на 30 квітня 2017 року. Нагадаємо, впродовж минулого року на території області утворилося 20 об'єднаних територіальних громад в 9 з 19 районах Миколаївщини. Найбільш активними в процесі децентралізації виявилися жителі Вітовського – 3 громади, Миколаївського – 5 громад, Баштанського – 1 громада, але міська, Вознесенського – 3 громади, Веселинівського та Очаківського районів. На території останнього знаходиться так зване перше дитя децентралізації – Куцурубська сільська територіальна громада. Наразі до складу об'єднаних територіальних громад входять 74 села, селища та міста з 313 наявних в області. Це дозволило Миколаївщині увійти в першу п'ятірку областей України по динаміці об'єднання громад. І про цікаве. Ляльки-мотанки та пейзажі, портрети та навіть карикатури. Виставка з такими різножанровими роботами відкрилась в Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Чому присвячена ця виставка, знають наші кореспонденти.
читальній залі бібліотеки для дітей відбулося урочисте відкриття виставки переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Вона присвячена Шевченківським дням. Ці роботи відбираються в різних номінаціях. Це і дитячий малюнок, це і декоративно-прикладне, різні види декоративно-прикладного мистецтва. І в різних вікових категоріях. Це і дорослі діти підліткового періоду, і маленькі, починаючи від 6 років. Від 6 до 10 років маленькі діти. У конкурсі брали участь учні міста Миколаєва, Очакова та Первомайська. Було представлено 233 творчих роботи юних талантів. Більшості малюнків та роботах декоративно-ужиткових, на думку журі, яскраво відображався творчий підхід. Чи було важко відбирати? Звичайно, дуже важко відбирати, тому що багато робіт. Наша область дуже плодовита, дуже талановиті діти, які хочуть щось робити, малювати, вишивати, ще зробити аплікації. І це дуже чудово, тому що дитяча творчість – це саме те, що потрібно зараз нашої молоді, для того, щоб себе реалізувати, щоб себе розвивати. В конкурсі брало участь багато дітей. Серед них є Єлизавета. Вона вже не вперше виставляє свої роботи на всеукраїнському рівні. Розповідає, як тривала підготовка її роботи до конкурсу. В цьому році ми будемо робити витинанки з ангелами. І ми почали розробляти ескізи. Тиждень-дві ми їх розробляли, а потім вже приступили до роботи основної. Це було складно, тому що треба було зробити правильну компоновку і ще, щоб красиво воно смотрелось. Потім бумагу шукали, щоб вона підходила по цвітам і по розмірам. Ну, а потім вирізали ножами і по мольбертам. Інша учасниця конкурсу Софія брала участь вперше. Розповідає, як сильно хвилювалася та хто допомагав і підтримував її у творчих починаннях. Я участвовала первый раз, если честно, было очень страшно из-за того, что я не знала, как это будет, пройдет ли она, и я думала, что у меня не получится, будет некрасиво, а оказалось, что очень красиво получилось, и она попала к третьему этапу, поэтому это очень круто. Это была моя первая аппликация в художественной школе. Я очень обрадовалась сразу же. Моя мама очень хотела, чтобы эта картина прошла, и мой папа, все были очень рады, и мне очень это понравилось. А 10 найкращих творчих робіт братимуть участь у четвертому заключному етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої» у місті Києві. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на дану годину це всі новини. Ми побачимось з вами незабаром на телеканалі «Миколаїв», адже ми продовжуємо слідкувати за новинами в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами!